Ріки, ти будеш плавати чи ні? Чи будеш так сидіти? Вода гаряченька, тепленька, да? Класно? От так, дивись, як класно, да? Класно? В теплі водички. Дивіться, яка зачіска, як в Цезаря. Водичку змиємо. А він кайфує. Кайфарик, да, Ріки? Ти кайфуєш? Ось дивіться, вже очі закрив. Кайфарик ще той. Ріки плаває, грається м'ячиками. В нього є тут качечки. Будеш сухенький, чистенький.